Слова. Пані Зет. Читати. Десь наприкінці 40-х років минулого століття в Ельзасі один обтяжений дітьми вчитель вирішив податися в бакалійники. Проте цей розтрига бажав відшкодування. Оскільки сам він зрікся права плекати уми, то волів, щоб один із його синів плекав душі. У родині має бути пастир, і ним стане Шарль. Але Шарль утік від батьків, віддавши перевагу цирковій вершниці, за якою подався у святий. Його портрет повернули обличчям до стіни і заборонили навіть згадувати ім'я. Хто наступний? Огюст поквапився піти батьківською стежкою. Взявся до торгівлі. І то досить успішно. Залишився Луї, який ні до чого не виявляв особливої схильності. Батько прибрав до рук цього сумирного хлопчину і зробив з нього пастора. Та так удатно, що той і не счувся. Згодом Луї, аби довести свою відданість батькові, в свою чергу пустив у світ пастора Альберта Швейцера, кар'єра якого відома. Тим часом Шарль так і не вгнався за вершницею, а батькові добрі наміри вплинули і на нього. Він на все життя зберіг смак до піднесеного і виявляв неабияку ревність, роздмухуючи дрібні пригоди у визначні події. Очевидно, він не так уже й прагнув покінчити з родинним покликанням, а хотів лише присвятити себе трохи вільнішій формі духовної діяльності. Прийняти такий сан, який би дозволяв уганяти за вершницями. Викладацька робота була саме враз. Шарль вирішив стати вчителем німецької мови. Він захистив дисертацію про Ганса Сакса, став прихильником прямого методу, а згодом оголосив себе його основоположником, опублікувавши у співавторстві з паном Сімонно ґрунтовний підручник і швидко зробив собі кар'єру. Макон, Ліон, Париж. У Парижі на випускному вечорі Шарль виголосив промову, що була удостоєна окремого видання. «Пане міністре, пані і панове, любі діти, ви ніколи не здогадаєтеся, про що я говоритиму сьогодні? Про музику!» Він чудово римував з будь-якої нагоди, а в сімейному колі взяв собі зазвичай говорити. Луї серед нас найпобожніший, Огюст – найбагатіший, а я – наймудріший. Брати реготали, а невістки кусали губи. В Маконі Шарль Швейцер побрався з Луїзою Гіємен, донькою адвоката-католика. Свою шлюбну мандрівку вона згадувала з огидою. Наречений викрав її у розпалі весільного бенкету і заштовхав у потяг. І в 70... Півмісяця вони пробули в Ельзасі, не виходячи з-за столу. Брати, вдаючись до місцевої говірки, смакували усілякі непристойні бувальщини. Час від часу пастор обертався до Луїзи і з християнського милосердя перекладав їх. Вона ж, не втім ябита, дістала по знайомству медичну посвідку, яка звільняла її від виконання шлюбного обов'язку і надавала право мати окремішню спальню. Часто скаржилася на головні болі, взяла зазвичай з будь-якого приводу вкладатися в ліжко, зненавиділа шум, пристрасті, піднесеність. Усе галасливе життя швейцарів, невибагливе і театральне. Ця жінка жвава і ущіплива, але водночас холодна, мислила розважливо і злостиво,
бо її чоловік міркував зичливо і недоладно. Оскільки він був брехливий і легковірний, вона сумнівалася у всьому. Запевняють, що земля крутиться. Звідки їм про це знати? Оточена доброчесними лицедіями, вона відчувала огиду до лицедійства і чесноти. Ця досить витончена реалістка, яка трапила в родину спіритуалістів неотес, у піку їм стала вольтеріанкою, не читаючи Вольтера. Маленька і пухкенька, цинічна і грайлива, вона зробилася втіленням цілковитого заперечення. Поводячи бровами, ледь посміхаючись, вона просто з нічев'я зводила на нівець усі високі заміри. Ніхто і схаменутися не міг. Її пожирали пиха, заперечення і егоїзм спротиву. Вона ні з ким не зналася, надто гоноровита, щоб домагатися першого місця, надто марнославна, щоб задовольнитися другим. «Поводьтеся так, – казала вона, – щоб вас хотіли бачити». Спочатку за нею впадали всією душею. Потім дедалі менше, і зрештою зустрічі припинилися, про неї забули. Вона вже ніколи не полишала свого фотеля і ліжка. Натуралізм і пуританство – таке поєднання чеснот поширеніше, ніж гадають. Швейцари полюбляли слова прямі, які свідчили про суто християнську зневагу до плоті, а водночас і широку терпимість до всіх природних виявів. Луїза любила завуальованість. Вона зачитувалася легкими романами, в яких цінувала не стільки інтригу, скільки прозорі шати, в які її одягали. «Це так сміливо, так чудово написано», значуще виголошувала вона. «Лети, читачу, не затримуйся». Ця холодна жінка, читаючи «Вогняну діву» Адольфа Бело, трохи не померла зі сміху. Вона потішалася, розповідаючи всілякі історії про шлюбну ніч, завжди з поганим кінцем. То чоловік у брутальній хоті ламав своїй жінці шию об бильце ліжка, то юну наречену знаходили вранці на шафі голу і причинну. Луїза мешкала в сутіні. Шарль, заходячи до неї, розчахував настіж віконниці, вмикав усі лампи. Вона ж жалібно зітхала, затуляючи рукою очі. «Шарлю, ти мене засліпив». Але її протест не виходив за межі, дозволені парламентські опозиції. Шарль нагонив на неї страх, нестерпно дратував її, хоча інколи бувало і навпаки. Якщо він її не чіпав, вона відчувала до нього приязнь. Однак тільки-но він починав на неї кричати, Луїза поступалася йому в усьому. Хто знає, як воно й вийшло, але вона йому народила 4 дітей. Дочку, яка померла ще немовлям, 2 синів та ще 1 дочку. Чи то з байдужості, чи то з терпимості, він дозволив виховувати дітей в католицькій вірі. Безбожниця Луїза із ненависті до протестантства зробила їх ревними католиками. Обидва сини стали на бік матері. Небавом вона віддалила їх од непогамовного батька. Шарль цього навіть не помітив. Старший Жорж вступив до політехнічної школи. Молодший Еміль став учителем німецької мови. Для мене він був загадкою. Залишившись парубком, хлопець у всьому наслідував батька, хоча й не любив його. А врешті батько і син побили гошки, і тільки подеколи відбувалися незабутні примирення. Еміль був досить потайний. Він палко любив свою матір
і до кінця днів зберіг звичку без попередження потай навідувати її. Хлопець її обціловував і пестив. Відтак заводив розмову про батька. Спочатку з іронією, потім зі злістю. І зрештою, покидаючи матір, хряскав дверима. Гадаю, Луїза любила його, але він наганяв на неї страх. Обидва ці грубі і вередливі чоловіки втомлювали її, і вона віддавала перевагу Жоржеві, якого проте ніколи не було вдома. Еміль помер 1927 року, збожеволівши від самотності. Під його подушкою знайшли револьвер, а у валізах 100 пар драних шкарпеток та 20 пар стоптаних черевиків. Ан-Марі, молодша дочка, усе своє дитинство просиділа на стільці. Її навчили нудьгувати, триматися прямо і шити. У неї були деякі здібності, з пристойності їх не розвинули. Її красу теж приховали від неї. Ці скромні і горді буржуа вважали, що краса для них не дозволена розкіш, і взагалі ні до чого. Вони її відступали маркізам і повіям. Луїзу діймала найубивчіша пиха. Боячись бути осміяною, вона заперечувала права своїх дітей, свого чоловіка і навіть своє власне, хоч на якусь гідність. Шарль не вмів розпізнавати красу, а плутав її із здоров'ям. І відколи його дружина злягла, утішався дорідними вусатими ідеалістками, які просто таки пащили здоров'ям. По 50 роках, гортаючи родинний альбом, Ан-Марі відкрила, що була красунею. Десь у той самий час, коли Шарль Швейцер зустрів Луїзу Гіємен, один сільський лікар побрався з дочкою багатого перігорського землевласника і оселився з нею на похмурій головній вулиці Тів'є, якраз навпроти аптеки. На другий день після весілля виявилося, що в тесті немає ані шеляга. Розлючений доктор Сартр перестав розмовляти зі своєю дружиною і замовк на 40 років. За столом він порозумівався на мигах, а вона кінець кінцем стала називати його «мій квартирант». Проте він ділив з нею ложе і час від часу так само мовчки робив їй дитину. Вона народила йому двох синів і дочку. Цих дітей мовчання нарекли Жан-Батіст, Жозеф та Елен. Елен засиділася в дівках і зрештою вискочила заміж за кавалерійського офіцера, який невдовзі збожеволів. Жозеф, відслуживши в зуавах, рано пішов у відставку і повернувся до батьків. Фаху він не мав, опинившись поміж німим батьком і крикливою матір'ю, зробився заїкою і до кінця свого життя шпортався у словах. Жан-Батіст вступив до вищої військово-морської школи, щоб побачити море. 1904 року в Шербурзі, бувши морським офіцером, уже підточений тропічною лихоманкою, він познайомився з Ан-Марі Швейцер. Забив баки цій занедбаній довготелесій дівчині, одружився з нею, хутко встругнув їй дитину, тобто мене, і спробував відійти на той світ. Проте померти не так уже й легко. Тропічна пропасниця розвивається з проквола, їй властиві ремісії. Ан-Марі самовіддано доглядала хворого, але не опускалася до такої непристойності, як кохання. Луїза настренчила її проти шлюбного життя, так що кривавий весільний обряд започатковував цілу вервечку щоденних пожертв впереміж із вульгарністю ночей. Ідучи за прикладом своєї матері, Ан-Марі пожертвувала втіхами заради обов'язку. Вона майже не знала батька ні до,
ні після весілля. І інколи запитувала себе, чому цей чужинець вирішив померти саме в неї на руках. Його перевезли на хутір за кілька льє від Тів'є. Його батько щодня приїздив на бідарці провідати сина. Недосипання і турботи виснажили Ан-Марі. Молоко в неї пропало, тож мене віддали годувальниці, яка мешкала неподалік од нас. І я також доклав чимало зусиль, щоб піти на той світ від запалення кишок, а можливо і зі злості. 20-річна моя мати, недосвідчена і самотня, роздиралася поміж двох умирущих незнайомців. Її шлюб із розрахунку обернувся хворобою і жалобою. Проте я зумів скористатися з обставин. Тогочасні матері самі годували немовлят. І то довго. Якби на моє щастя не ця подвійна агонія, було б мені не переливки, як дитині, котру пізно відлучили від грудей. Хворий, у 9 місяців відірваний від грудей, очманілий від лихоманки, я не так гостро відчув змах ножиць, якими відтинали останню нитку, що зв'язує матір з дитям. Я занурився в непевний світ, заселений звичайнісінькими примарами і заяложеними кумирами. По батьковій смерті Ан-Марі і я ніби одночасно прочунялись. Я оклигав, але ми стали жертвами прикрого непорозуміння. Мати повернула собі коханого сина, якого насправді ніколи не втрачала. Я ж отямився на колінах у незнайомки. Без засобів до існування, без роботи, Ан-Марі вирішила повернутися в отчий дім. Але нагла смерть мого батька прикро вразила Швецію. Надто вже вона скидалася на розлучення. А оскільки моя мати не могла ані передбачити її, ані запобігти їй, то всю вину переклали на неї. Це ж бо вона легковажно вискочила заміж за чоловіка, який знехтував звичай. Довготелесу Аріадну, що повернулася до Медона з дитям на руках, зустріли з розкритими обіймами. Мій дід, що подав був заяву про відставку, без жодних нарікань повернувся на службу. Поте й раділа навіть бабця. Але Ан-Марі, пригнічена вдячністю, під зичливим ставленням угадувала докір. Рідні, звичайно, віддають перевагу, як меншому з двох лих, самотнім удовам, а не одиноким матерям. Щоб дістати прощення, вона працювала, не покладаючи рук. Вела господарку в батьківському домі. Спочатку у Медоні, потім у Парижі. Була гувернанткою, доглядальницею, економкою, компаньйонкою, служницею. Проте їй так і не вдалося розвіяти причайну дратівливість матері. Луїзі надокучило щоранку складати меню і щовечора підбивати рахунки. Однак вона почувалася зле, коли це робили без неї. Вона б з радістю склала свої обов'язки, проте боялася втратити власні привілеї. Ця підстаркувата і цинічна жінка зберегла лиш єдину ілюзію. Вона вважала себе тяжко працюючи, дівчина збудила підозру, ніби хоче стати господиною в домі. Щоб обійти перший риф, вона мусила зібрати всю свою мужність. Аби обійти другий, всю свою покірливість. Не минуло і дещиці часу, як молода вдова знову опинилася на правах неповнолітньої. Дівки з запрямованою репутацією. Ніхто не відмовляв Ан-Марі у кишенькових грошах. Їй просто забували їх давати. Вона заношувала свій одяг до дірок, але моєму дідові
було не втямки купити новий. Навіть із дому її неохоче випускали саму. Коли давні подруги, переважно заміжні, запрошували Ан-Марі на обід, то мусили заздалегідь клопотатися про дозвіл її батьків, обіцяючи при цьому, що повернуться з нею до 10-ї години. У розпалі вечірки хазяїн дому виходив із-за столу і проводив Ан-Марі до екіпажа. А тим часом дід у нічній сорочці вештався покоями туди-сюди з годинником у руках. З бажанням годинника, що вибивав 10-ту, дід починав вергати блискавиці. Запрошень ставало дедалі менше, і потроху моя матінка втратила смак до розваг, що коштували їй так дорого. Смерть Жана Батіста відіграла велику роль у моєму житті. Вона відібрала свободу в моєї матері, а мені подарувала волю. Хорошого батька не буває, це правило, і тут нема якихось претензій до чоловіків. Просто батьківство вивелося. Зробити дитину? Будь ласка. Плекати дітей? Яка несправедливість! Якби мій батько залишився живий, то навалився б на мене всією вагою і розчавив би мене. На щастя, він помер, коли я ще був немовлям. Поміж Енею, котрі несуть на раменах своїх анхізів, я самотою мандрую, прибиваючись то до одного берега, то до другого, і з ненавистю дивлюся на тих плідників, котрі усе життя незримо сидять на шиї рідних дітей. Десь далеко в минулому я залишив молодого покійника, який не встиг стати моїм батьком і міг би тепер бути моїм сином. Добре це чи погано? Не відаю того, але залюбки поставлю свій підпис під вердиктом найвідомішого психоаналітика. Я позбавлений комплексу впослідженості. Померти – ще не все. Головне – померти вчасно. Якби це сталося пізніше, я б почувався винним. Сирота усвідомлює свою провину. Адже не маючи вже змоги бачити і терпіти свою дитину, батьки перебралися до свого небесного житла. Я торжествував. Моя сирітська доля викликала повагу, додавала мені ваги. Я вважав це горе однією своїх чеснот. Мій батько люб'язно відійшов на той світ через власну провину. Баба, знає, торочила, що він уник виконання свого обов'язку. А дід, далебі пишаючись довговічністю швейцарів, не міг взяти утямки, як можна померти в 30 років. Через цю доволі підозрілу смерть він почав узагалі сумніватися, чи існував його зять насправді, і зрештою просто забув про нього. А мені навіть не довелося його забувати. Покинувши нас суто по-англійському, Жан-Батіст позбавив мене приємності познайомитися з ним. Я й донині дивуюся, як мало я знаю про нього. А він же кохав, хотів жити, бачив, що помирає, був як кожна людина. Але до цієї особи ніхто з моєї родини не пробудив у мені цікавості. Впродовж багатьох років я споглядав над своїм ліжком портрет непоказного офіцера з лагідними очима, круглим гирявим черепом і пишними вусами. Коли мати вийшла заміж удруге, портрет зник. Згодом я успадкував батькові книги, працю Ледантека про перспективи науки, твір Вебера до позитивізму через абсолютний ідеалізм. Як і всі його сучасники, Жан-Батіст читав усілякі дурниці. На берегах книги я натрапив на нерозбірливі кривулі.
мертві сліди вгаслого полум'я, жвавого і мерехтливого, в часи моєї з'яви на світ. Я продав книги. Той небіжчик цікавив мене щонайменше. Я знаю про нього з чуток, як, скажімо, про залізну маску чи шевальє Деона. І те, про що я довідався, мене зовсім не стосувалося. Навіть якщо він любив мене, брав на руки, дивився на сина своїми світлими, нині вже випитими очима, ніхто б не зберіг у пам'яті цього болю втраченої любові. Від мого батька не залишилося навіть тіні чи погляду. Ми обидва, він і я, якийсь час обтяжували ту саму землю, ото й усе. Мене призвичаїли до думки, що я не стільки син померлого, скільки дитя чуда. Цим і пояснюється, либонь, моя дивовижна легковажність. Я не вождь, та й не прагну ним стати. Наказувати і коритися – це, власне, одне. Найавторитарніша людина завжди наказує іменем іншої, святого дармоїда, свого батька, і є проповідником абстрактної волі, йому накинутої. Я ніколи в житті не наказував, хіба що задля сміху. Виразка владолюбства мене не підточує. Я не навчений покірливості. Та й кому б я мав коритися? Мені показують юну велетку і кажуть, що це моя мати. Як на мене, вона більше скидається на старшу сестру. Ця дівчина, яка живе під пильним наглядом і слугує всім, певна річ, має слугувати і мені. Я люблю Ан-Марі, але як мені її шанувати, якщо всі мають її за ніщо? У нашому помешканні три кімнати. Одна – дідова, друга – бабина і дитяча. Діти – це я і мати. Обоє неповнолітні, обоє утриманці. Проте усі привілеї належать мені. В мою кімнату поставили дівоче ліжко. Дівчина спить сама і прокидається цнотливою. Я ще не продорочі, а вона вже біжить у ванну під душ. Повертається звідти цілком зодягнена. Як же вона могла мене народити? Мати розповідає мені про своє нещастя, і я співчутливо її вислуховую. Згодом я на ній оженюся, щоб опікуватися нею. Я їй твердо обіцяю, що простягну їй руку допомоги і заради неї не пошкодую своєї молодості. То хіба ж я буду її слухатись? Через власну доброту я піддаюся на її вмовляння. А втім, вона ніколи мене не силувала. Словами, мовленими ніби мимохідь, вона змальовує майбутнє і розхвалює мене за те, що я погоджуюсь із ним. Мій любчик буде чемненьким розумакою. Він ласкаво дозволить закапати собі носа. Я потрапляю в пастку цих пестливих пророцтв. А був ще патріарх. Він так скидався на Бога Отця, що його часто приймали за Всевишнього. Якось він увійшов до церкви через ризницю. Кюре саме погрожував грішникам гнівом Господнім. Бог на небесах усе бачить. І раптом вірні уздріли біля кафедри високого бородатого старця, який дивився на них. Парафіяни кинулися навтьоки. Інколи дід запевняв, ніби вони впали перед ним навколішки. Йому подобались такі з'яви. У вересні 1914 року він явив себе народові в кінотеатрі Аркашона. Ми з матір'ю сиділи на балконі, коли дід почав настійно вимагати вімкнути світло. Якісь панове кружеляли довкола нього, ніби янголи, і вигукували: «Перемога! Перемога!» Бог зійшов на сцену і прочитав звістку про перемогу на Марні.
Коли дідова борода була ще чорною, він полюбляв зображати Єгову. І я підозрюю, що смерть Еміля була на його совісті. Не в прямому значенні, звичайно. Це Бог гніву впився кров'ю своїх синів. Але я з'явився на світ наприкінці його довгого життя, коли борода в нього вже посивіла, пожовкла від тютюну, і роль батька його вже не розважала. Проте, якби я був його сином, гадаю, він би не стримався і поневолив мене, просто за звичкою. На щастя, я належав мертвому. Небіжчик засіяв кілька крапель сімені, які, звичайно, подарували дитя. Я був нічийною землею. Мій дід міг користуватися мною, не маючи на мене прав. Я був для нього промінчиком, оскільки він бажав померти в образі просвітленого старця. Йому подобалося мати мене за особливий знак прихильності долі. Вважати даром неба, що в його будь-якої миті можна втратити. То що ж він міг вимагати від мене? Уже саме моє існування приносило йому втіху. Він був Богом любові з бородою Бога Отця і серцем Бога Сина. Він клав руки мені на голову, і я відчував тепло його долонь. Тремтячим від ніжності голосом він називав мене своєю крихіткою, і його холодні очі зволожувалися слізьми. Всі обурювалися. Цей шибеник позбавив його глузду. Дід мене обожував. Це було очевидно. Та чи любив він мене? А в палкому почутті, розрахованому певним чином на публіку, важко було відрізнити щиросердість від удаваності. Не пригадую, щоб він виявляв надто велику ніжність до інших своїх онуків. Щоправда, він їх майже не бачив, і вони в ньому не відчували жодної потреби. Я, навпаки, цілковито залежав від нього. Він обожував у мені свою власну великодушність. Щиро кажучи, старий в усьому надміру поривався до піднесеного. Він був людиною 19-го століття. І як багато інших, як і сам Віктор Гюго, захоплювався Віктором Гюго. На мій погляд, цей пишнобородий красень, котрий завжди немов очікував наступного театрального ефекту, як п'яниця випивки, став жертвою двох новітніх технічних винаходів – фотомистецтва та мистецтва бути дідом. На його щастя і біду, водночас він був фотогенічний, а усі стіни нашого дому були обвішані його знімками. Оскільки моментальних фотографій у той час іще не робили, дід захопився позами і живими картинами. З будь-якого приводу він раптом зупинявся, завмирав у ефектній поставі і ніби кам'янів. Він обожував ці короткі миті вічності, коли перетворювався на власний пам'ятник. Завдяки цій пристрасті до живих картинок я й зберіг його в пам'яті лише як застиглу проекцію чарівного ліхтаря. Узлісся, я сиджу на поваленому стовбурі, мені 5 років. Шарль Швейцер, зодягнений у кремовий в чорну смужку фланелевий костюм, білий стебнований жилет, перекреслений ланцюжком від годинника, на шнуркові зависає пенсне. На голові панама. Він схилився наді мною, звів догори палець із золотим перснем і прорікає. Довкола темно, волого, і тільки його борода світиться. Дід носить свій німб на підборідді. Не знаю, про що він каже. Я надто зосереджено слухав, через те нічого і не чув. Певно, цей старий республіканець часів імперії напучував мене щодо моїх обов'язків громадянина і розповідав історію буржуазії.
Жили колись королі, імператори. Були вони дуже лихі. Їх прогнали, і життя... Гледівши нас іще здалеку, він завмирав у позі, нібито підкоряючись велінням невидимого фотографа. Борода розвівається на вітрі, весь вистрончений, носаки в різнобіч, груди вперед, обійми широко розкриті. По цьому знаку я зупинявся, нахилявся трохи вперед, нагадуючи бігуна на старті. Така собі маленька пташина, яка за мить вилетить з апарата. Кілька секунд ми так стояли один навпроти одного. Прекрасна група саксонської порцеляни. Потім я кидався вперед, обтяжений фруктами, квітами і щастям свого діда. Удавано задихаючись, утикався носом у його коліна, а він, піднявши мене вгору, на випростаних руках, розхвалював мене, шепочучи: «Золотко моє!» Це була друга сцена, що завжди привертала увагу перехожих. Ми розігрували безконечну комедію з сотні найрізноманітніших скетчів. Флірти, скороминучі сварки, добродушні підражнювання і миле вуркотіння, любовна досада, прихована ніжність і жага. Ми вигадували перешкоди на шляху до нашої любові, задля радості їх долати. Інколи я робився впертюхом, але навіть мої примхи не могли приховати моєї виняткової чуйності. Він, як і годиться дідові, виказував своє шляхетне і простосерде марнославство, сліпоту, молодужне потурання. Так повчав Гюго. Якби мати і баба посадили мене на самий черствий хліб, то дід приносив би мені усіляке варення. Але налякані жінки остерігалися щось таке зі мною чинити. До того ж я був розумакою. Моя роль так мені пасувала, що я просто з неї не виходив. Правда, нагла батькова смерть нагородила мене досить таки кволим едіповим комплексом. Не було й комплексу впослідженості, зате я був позбавлений будь-якої агресивності. Мати цілковито належала мені. Ніхто зі мною і не сперечався за безжурне право володіти нею. Я, не відаючи, що таке насильство і ненависть, був позбавлений гіркого досвіду ревнощів. Я не наштовхувався на гострі кути реальності. З самого початку вона постала переді мною усміхненою безтілесністю. Супроти кого? Супроти чого я мав бунтувати? Ніколи чужа примха не намагалася поневолити мене. Я люб'язно дозволяю взувати мене, закапувати мені носа, причісувати і вмивати, одягати і роздягати, пестити і обтирати. Для мене не було нічого втішнішого, ніж удавати розумаку. Я ніколи не плачу, майже не сміюся, не зчиняю шуму. Коли мені було 4 роки, мене заскочили на тому, що я солив варення. З любові до експериментів, гадаю, а не з лихого наміру. Хай там як, це єдина витівка, що її зберегла моя пам'ять. По неділях мати і бабця інколи ходять на месу послухати хорошу музику відомого органіста. Жодна з них не дотримується релігійних обрядів, але щирість вірних допомагає їм утішатись музикою. Вони вірують у Бога доти, доки звучить токата. Ці хвилини духовного злету для мене – справжня насолода. А всі довкола дрімають, саме час показати, на що я здатний. Опустившись коліньми на молитовну лавицю,
Я обертаюсь на статую, крий Боже поворухнути навіть мізинцем. Я дивлюся просто себе, не змигнувши оком, аж доки по щоках покотяться сльози. Звичайно, я веду титанічну боротьбу з мурашками, котрі порозлазилися по всьому тілу. Проте впевнений у перемозі і такий свідомий власної сили, що збуджуючи в собі щонайгріховніші спокуси, не сумніваюся в насолоді перемоги над ними. А що, коли я раптом вихоплюся і закричу «Трах-тарах!» А що, коли я видряпаюсь на колону і напісяю в кропильницю? Ці жахливі видіння нададуть ще більшої ваги материним похвалам після служби. Але я обдурюю самого себе, вдаю, ніби я в небезпеці, аби примножити свою славу. Ніякі спокуси не викличуть у мене запаморочення, найдужче я остерігаюся ганьби. Якщо вже я хочу кого подивувати, то лише своїми чеснотами. Ці легкі перемоги переконують мене, що я маю добрі задатки. Варто мені скористатися з них, як мене осипають похвалами. Лихі бажання і думки, якщо вони в мене і з'являються, заносяться ззовні. Ледве вони проникають у мене, як тут же знемагають і хиріють. Я кепський ґрунт для зла. Доброчесний завдяки комедіанству, я ніколи не примушую себе несилою. Я творю. Я у полоні божественної свободи актора, котрий тримає публіку в напрузі і відшліфовує свою роль. Мене обожують. Виходить, я гідний цього. І нічого тут дивного немає, адже світ так чудово влаштований. Мені кажуть, що я гарний, і я цьому вірю. Недавно в мене на правому оці виникло більмо. А це загроза, що згодом я стану зизоокий і підсліпуватий. Але поки що нічого не помітно. З мене зробили вже сотню фотокарток, що їх мати ретушує кольоровими олівцями. На одній з них, котра збереглася, я кругленький, щоки рожеві, білявий, кучерявий, у погляді шаноблива повага до усталеного порядку. В надутих губках приховане зухвальство. Я знаю собі ціну. Та одних моїх чудових задатків не досить. Треба стати пророком, адже істина промовляє вустами дітей. Вони ще не відокремилися від природи. Вони поріднені з вітром і морем. Хто вміє слухати, той чує в їхньому белькотінні щедрі і невиразні откровення. Мій дід плив Женевським озером разом з Анрі Бергсоном. «Я не тямився від захоплення», – розповідав дід. «Я не міг намилуватися на іскристі гребені, відблиски хвиль». А Бергсон просидів увесь час на валізі, втупившись у дно. Завдяки цьому спостереженню під час мандрівки дід дійшов висновку, що поетичне споглядання вище над філософське. Він стежив за мною, а в саду, вмостившись у шезлонзі з клянкою пива, на похваті, він дивився, як я бігаю, стрибаю. Він вишукував мудрість у моєму безладному базіканні і знаходив її. Згодом я глузував із цього захоплення. Тепер я каюсь. То було знамення смерті. Шарль намагався здолати страх за допомогою захвату. Він милувався мною, прекрасним творінням землі, переконуючи себе, що все прекрасно, навіть наш жалюгідний кінець. Цю природу, яка була готова прийняти його назад, він прагнув віднайти повсюди. На полонинах, у хвилях, посеред зірок, біля джерела мого юного життя – віднайти, щоб обійняти її, увібрати у себе цілком аж до могили, що вже була викопана для нього».
не істина, а його смерть промовляла моїми вустами. Тож не варт дивуватися, що недолуге щастя моїх дитячих років мало інколи за могильний присмак. Своєю свободою я був зобов'язаний одній смерті. Вельми своєчасній, своїм становищем, іншій давно очікуваній. До речі, овсяк знає, що всі піфії мертві, а діти – лише дзеркало смерті. А ще дідові подобалося дратувати своїх синів. Цей грізний батько все життя тримав їх на вуздецці. Вони заходили до нього навшпиньки і бачили, що він стає навколішки перед хлопчиськом. Як тут не луснути зі злості? У боротьбі батьків і дітей діти і старі часто діють заодно. Одні виголошують пророцтва, інші їх тлумачать. Природа мовить, а досвід перекладає. Середнє покоління може заткнути собі пельку. Якщо у вас нема дитини, заведіть собі пуделя. Торік на собачому цвинтарі, читаючи схвильовані епітафії, які переходять від надгробка до нагробка, я пригадав дідові розмови, що собаки вміють любити. Вони чуліші за людей, відданіші. Вони наділені тактом, інстинктивним, непомильним чуттям, яке допомагає їм розпізнати добро, відрізнити хороше від лихого. «Полонію», – побивалася якась безутішна хазяйка. «Ти краще від мене. Ти б не пережив моєї смерті, а я твою пережила». Мене супроводив мій друг, американець. Так той розлючено копнув ногою якогось бетонового песика і відбив йому вухо. Він мав рацію. Хто надто любить дітей і звірів, той любить їх на шкоду людству. Отже, я пудель, котрий подає великі надії, я пророкую. Я лепечу по-дитячому, мої слова запам'ятовують, повторюють мені, а я, втямивши що до чого, вчуся вимовляти нові. Я вмію базікати по-дорослому. Навчився з невинним виглядом говорити не по літах мудро. Ці вислови – ніби поеми, а рецепт простий далі нікуди. Теревень, що заманеться, мали просто так, на вітер, запозичай цілі фрази в дорослих, розкладай їх на вмання і повторюй, не вникаючи у їхній зміст. Одне слово – я видаю справжні пророцтва, і кожен їх тлумачить як хоче. У глибинах мого серця народжується добро, а в пітьмі мого юного розуму – істина. Я пишаюся собою, хоча мені інколи важко втямити зміст власних жестів і слів. Зате дорослим він одразу впадає у вічі. Що ж, щедрості мені не бракує. Я згоден дарувати їм вишукану насолоду, яку мені самому відчути зазь. Моє блазнювання прикривається великодушністю. Безталанні сердеги журилися, що не мають дітей. Розчулений, я в запалі альтруїзму вихопився з небуття, прибравши дитячої подоби, аби їм здавалося, що вони мають сина. Мати і баба часто спонукають мене розігрувати той самий акт вищої доброти, який дарував мені життя. Вони потурають дивацтвом Шарля Швейцера, його любові до театральних ефектів, готують йому сюрпризи. Ховають мене позаду якогось крісла. Я затамовую віддих. Жінки виходять із кімнати або вдають, ніби забули про мене. Я зник. Заходить дід, утомлений і понурий, яким би він би був, якби не існувало мене. І тут раптом вихоплююсь я зі свого сховку, являючи дідові милість свого народження. Він помічає мене, а входить у роль, міняється на обличчі і здіймає до неба руки.
Я обдаровую його своєю присутністю. Одне слово – обдаровую завжди і всюди. Обдаровую усіх. Варто мені прочинити двері, як я, навіть я, зразу породжую ефект з'яви перед народом. Збудувавши щось із кубиків чи зліпивши пасочку з піску, я гукаю з усієї сили. Завжди хтось прибіжить і ойкне. Завдяки мені ще одна людина стала щасливою. Їжа, сон, застороги проти негоди – ось головні свята і обов'язки мого життя, що я безупинно творю себе. Я даритель і дарунок водночас. Якби жив мій батько, я знав би свої права й обов'язки. Проте він помер, і я про них ні сном, ні духом не відаю. Я не маю прав, оскільки щедро обдарований любов'ю. Я не маю обов'язків, бо дарую з любові. Залишається одне – подобатись. І я щиро прагну цього досягнути. Наша родина – справжнє марнотратство великодушності. Дід утримує мене, а я даю йому щастя. Мати жертвує собою заради усіх. Тепер, коли я про це згадую, то лиш її самопожертва і видається мені щирою. Але в ті часи ми не надавали цьому ваги. Хоч би що, хто казав, життя наше – низка церемоній, і ми марнуємо свій час, обтяжуючи одне одного знаками уваги. Я шаную дорослих за умови, що мене обожують. Я щирий, відвертий, лагідний, як дівчинка. У мене добрі наміри, я довіряю людям, усі вони прихильні до мене, оскільки з усього задоволені. Суспільство видається мені суворою ієрархією заслуг і повноважень. Той, хто доп'явся вищих щаблів суспільної драбини, віддає все, що має, тим, хто залишається унизу. Однак я ж ніяк не прагну доскочити найвищого щабля. Я прекрасно знаю, що його приберегли для суворих і доброчинних людей, котрі пильнують за царством порядку. Я влаштувався на непоказному сідалі обічних і осяваю все до самого низу. Одне слово, я намагаюся триматися подалі від світської влади. Не вгорі, не внизу, а збоку. А внук священника я успадкував від діда і його покликання. В мені змалечку проступала елейність князів церкви, їхня добра вдача. З підлеглими розмовляю, як і з рівнею. Я просто вдаюся до святої брехні, щоб їх ощасливити, а їм слід удавати ошуканих, але до певної міри. До няні, до поштаря, до свого пса я звертаюся терплячим і стриманим тоном. У цьому влаштованому світі є бідні. Трапляються також і п'ятиногі барани, сіамські близнюки, залізничні катастрофи, а у цих аномаліях нема чиєїсь вини. Бідняки не відають, що їхнє покликання – бути об'єктом нашої щедрості. Це сором'язливі сердеги, вони туляться до стін. Я пориваюся до них, тицяю їм до рук якихось два су, і головне – обдаровую їх чарівною усмішкою рівноправності. Завважую, вони бридкі, і мені гидко торкатися цих бідолаг. Але я пересилюю себе, це випробування. А ще треба, щоб вони мене любили. Ця любов прикрасить їхнє життя. Я знаю, що їм не вистачає найпотрібнішого. І мені приємно бути для них предметом розкоші. Врешті, хоч як вони бідують,
вони ніколи так не страждатимуть, як мій дід. Коли він був ще маленьким, то вставав з-поза ранку і одягався в темряві. Взимку, щоб умитися, він мусив розбивати лід у цеберку з водою. На щастя, згодом усе влаштувалось. Дід тепер вірить у поступ. Я також, а поступ – довга крута дорога, яка веде до мене. Це рай. Щоранку я прокидався у радісному зачудуванні, тішачись, що мені страшенно пощастило, і я народився у найдружнішій родині, в найпрекраснішій країні світу. Незадоволені обурювали мене. На що їм нарікати? Я їх мав за бунтівників. Зокрема, моя баба викликала у мене неабияку тривогу. Я з сумнівом зазначав, що вона недостатньо захоплюється мною. І справді, Луїза бачила мене наскрізь. Вона відверто ганила мене, звинувачуючи у кривлянні, за яке не наважувалася докоряти чоловікові. Для неї я був штукарем, блазнем, кривлякою, і вона вимагала припинити моє лицедійство. Натомість я ще дужче оборювався, заважуючи в тому насмішку і над дідом. Це був дух усезаперечення. Сперечаючись із нею, я язика не припинав, і вона вимагала від мене вибачень. Упевнений, що мене підтримають, я відмовлявся вибачитись. Дід користався нагодою виявити свої почуття. Він ставав на мій бік супроти власної дружини, яка розгнівано схоплювалася, йшла до покоїв і замикалась там. Стривожена, знаючи бабину злопам'ять, мати заходжувалась пошепки несміливо докоряти дідові. А той, стенувши плечима, йшов до свого робочого кабінету. Тоді мати починала благати мене, щоб я в бабусі попросив вибачення. Я насолоджувався своєю владою, почувався архангелом Михаїлом, який знищив нечисту силу. Щоб уладнати непорозуміння, я змушений був недбало вибачатися. Незважаючи на все це, я, певна річ, любив Луїзу, оскільки вона доводилась мені бабою. Мене напоумили називати її мамі, а главу сім'ї – його ельзаським іменем – Карл. Карл і мамі – це звучало ліпше, ніж Ромео і Джульєтта, чи Філемон і Бавкіда. Мати не без задньої думки по 100 разів на день повторювала мені: «Карлі мамі нас чекають. Карлі мамі будуть раді. Карлі мамі». Підкреслюючи інтимним єднанням цих чотирьох складів цілковиту злагоду дієвих осіб. Мені вдавалося пошити в дурні лише наполовину. Але я вдавав, перш за все, перед собою, що цілком уведений в оману. Слово кидало свою тінь, власне, на сам предмет. Завдяки Карлі мамі я міг зберігати віру в непохитну єдність нашої родини і переносив на Луїзу дещицю шарливих чеснот. Мою бабцю, схильну до гріха ненадійну істоту, яка щохвилини може схибити, підтримувала правиця ангелів, сила слова. Є справді лихі люди, скажімо, прусаки. Вони відібрали в нас Ельзас Лотарінгію і всі наші годинники, окрім хіба дзигарів із чорного мармуру, які оздоблюють камін у дідових покоях, які були подаровані групою саме німецьких учнів. Цікаво, де тільки вони його поцупили? Мені купують книжки Гансі і показують малюнки. Я не відчуваю жодної відрази до цих рожевощоких марципанових товстунів, які так схожі на моїх ельзаських дядьків. Мій дід, обравши 1871 року французьке підданство,
час від часу їздить до Гунсбаха та Пфаффендгофена провідати родичів, котрі там залишились. Беруть і мене. А в поїзді, якщо німець-контролер просить його показати квитки, а в кав'ярні, якщо офіціант зволікає з обслугою, Шарль Швейцер багровіє від патріотичного гніву. Обидві жінки хапають його за руки. «Шарлю, схаменися! Вони ж нас витурять ні за цапову душу!» Мій дід бере на тон вище. «Хотів би я побачити, як вони мене витурять. Я в себе вдома!» Мене підштовхують до його колін. Я з благанням дивлюся на нього. Він угамовується. «Гаразд, лише заради малого», – зітхає дід, погладжуючи мене по голові сухими пальцями. Ці сцени проте настроюють мене проти нього і не викликають жодного обурення супроти окупантів. До того ж, і в Гунсбаху Шарль не полишає своїх витівок і, не тямлячись, раз у раз накидається на свою невістку. Протягом тижня він не раз жбурляє на стола серветку і, хряснувши дверима, вискакує з їдальні, хоча невістка зовсім не німкеня. По обіді ми, стогнучи і ридаючи, припадаємо до Шарлевих ніг. Дід стоїть незрушний, мов скеля. Як тут не погодитися з бабою? Ельзас йому на шкоду. То чи варто туди їздити так часто? А втім, я й сам не полюбляю тих ельзасців, що поводяться зі мною нешанобливо. Отож, не вельми і переймаюся тим, що їх у нас відібрали. Кажуть, що я надто часто бігаю до пфаффенгофенського бакалійника, пана Блюменфельда, і відволікаю його всілякими дурницями. Моя тітка Кароліна висловила моїй матері власну думку щодо цього. Мати ж переповіла її мені. Цього разу ми з Луїзою в спілці. Вона просто ненавидить чоловікову родину. В Страсбурзі, з кімнати готелю, де ми влаштувалися, чую химерний барабанний дріб. Мчу до вікна – армія. Я в цілковитому захопленні дивлюся, як під звуки цієї по-дитячому легковажної музики марширує Пруссія і плещу в долоні. Дід незрушно сидить у кріслі і щось сердито бурчить. Мати підійшла і шепоче мені на вухо, аби відступив від вікна. Я підкоряюся, трохи закопиливши губу. Я ненавиджу німців, чорти б їх ухопили. Але ця ненависть не дуже щира. Зрештою, і сам Шарль може собі дозволити лиш маленьку дещицю шовінізму. 1911 року ми покинули Медон і замешкали в Парижі на вулиці Легов у будинку номер 1. Вийшовши у відставку, дід, аби утримувати родину, змушений був заснувати інститут живих мов, де навчають французької мови заїжджих іноземців. І це робиться прямим методом. Більшість учнів прибувало з Німеччини. Платили вони добре. Дід, ніколи не рахуючи, кладе луїдори до кишені сурдута. Баба, яка страждає від безсоння, прокрадається серед ночі до передпокою, щоб тишком-нишком вилучити данину. Як вона сама каже про це дочці. Одне слово – ворог нас годує. Франко-німецька війна повернула б нам Ельзас, але зруйнувала б інститут. Отже, Шарль за збереження миру. А потім є серед німців і непогані, скажімо ті, що приходять до нас на гостину. Червонолиця з вусиками романістка, яку Луїза з ревнивим смішком узиває Шарлевою Дульсінеєю. Лисий доктор, який притискає мою матір до дверей і намагається поцілувати.
Коли вона на це соромливо ремствує, мій дід спалахує. «Ви мене воліли пересварити з усім світом?» Знизавши плечима, він висновує. «Тобі примарилося, дочко?» І врешті Ан Марі почувається ще й винною. Всі ці гості, яким випадає захоплюватися моїми чеснотами, слухняно мнуть мене. Отже, всупереч своєму походженню, вони наділені невиразними уявленнями про добро. Під час святкування, влаштованого на честь річниці заснування інституту, було більше сотні запрошених. Тут не обходиться без шампанського. Мати і мадмуазель Муте в 4 роки грають Баха. Я в блакитній муслиновій мантії, на волосі виблискує діадема з крильми. В родинному колі, стишивши голос, як це зрештою чинять і родичі із Гунсбаха та Фафенгофена, ми забиваємо на смерть бошів своїми кпинами. А всоте ми регочимося над ученицею, котра написала у творі з французької. На могилі Вертера Шарлотту від горя розбив параліч. Чи над молодим учителем, який упродовж майже всього обіду недовірливо розглядав скибочку дині, і кінець кінцем ум'яв її цілком з насінням і шкіркою. Ці промахи схиляють мене до поблажливості. Німці – нижчі істоти, які мають щастя бути нашими сусідами. Ми наставимо їх на добрий розум. Поцілунок безвусого, казали у топору, що яйце без солі. А я додам, що добро без зла, що моє життя з 1905 по 1914 рік. Якщо особистість визначається в боротьбі з самим собою, то я був на визначеність з плоті і крові. Якщо любов і ненависть – 2 сторінки однієї медалі, то я не любив нікого і нічого. Все так, як і має бути. Коли прагнеш усім подобатись, тоді виплакати ненависть. І так само любов. Невже я нарцис? Та ні ж, бо я надто заклопотаний тим, щоб чарувати інших. І забуваю про себе. Зрештою, не так уже й цікаво робити пасочки з піску чи вдовольняти природні потреби. Такі звитяги лише тоді матимуть якусь ціну в моїх очах, коли хоч один дорослий буде в захопленні від них. На щастя, оплесків не бракує. Слухають вони моє базікання чи фугу, на вустах у них та сама лукава посмішка знавців і співучасників. А це означає, що я, по суті, витвір культури. Я наскрізь просякнутий культурою, і променіючи повертаю її своїй родині, як озера повертають вечорами сонячне тепло. Я розпочав своє життя і завершу його, гадаю, серед книг. У дідовому кабінеті все було заставлене книжками. Витирати пилюку з них дозволялося лише раз на рік, у жовтні, напередодні повернення до міста. Ще не навчившись, як слід читати, я вже благоговів перед цими священними каменями. Одні стояли на полицях рівно, інші – ледь нахилено. Одні тислися, мов цеглини в мурі, інші стояли на поштивій відстані одна від одної, ніби менгіри. Я відчував, що добробут нашої сім'ї залежить цілковито від них. А всі вони були на один копил. Я постував у цьому тісному святилищі, оточений присадкуватими пам'ятниками давнини, котрі були свідками мого народження і стануть свідками моєї смерті. Їхня несхитність гарантувала мені в майбутньому життя таке ж спокійне, як і в минулому.
Я потайки доторкався до них, щоб причаститися їхньою пилюгою. Але ніяк не міг утямити, на що вони, власне, придатні, і щоденно був присутній на обряді, сенс якого від мене вислизав. Дід, звичайно, такий незграба, що моя мати застібала йому рукавички. Маніпулював тими атрибутами духу з вправністю служителя церкви. Я тисячу разів бачу, як він устає, нікуди не дивлячись, виходить із-за столу, швидко перетинає кабінет і, не шукаючи і не вагаючись, бере з полиці який-небудь том, гортає його узгодженими рухами великого та вказівного пальців, знову вмощується у крісло і відкриває книгу на потрібній сторінці. Спинка книги рипить, мов черевик. Кілька разів я підступався ближче, щоб розгледіти ті скриньки, які розкривалися ніби мушлі і показували мені своє нутро. Побляклі, вкриті цвіллю сторінки, ледь поморщені і помережені чорними прожилками. Вони вібрали чорнило і тхнули грибами. У бабиній кімнаті книги лежали. Вона їх брала в бібліотеці, і я ніколи їх не бачив у неї більше двох. Ці дрібнички нагадували мені новорічні цукерки, оскільки їхні тонкі лискучі сторінки були, мов, з глазурованого паперу. Яскраві, білі, майже нові, вони, мабуть, приховували в собі якісь легковажні таємниці. Щоп'ятниці бабця збиралась і виходила з дому, промовляючи: «Піду, однесу їх». Повернувшись, вона скидала свого чорного капелюшика з вуалеткою і витягувала їх із своєї муфти. А я здивовано питав себе: «Невже ті самі?» Вона охайно обгортала книги і відтак, вибравши одну з них, сідала біля вікна в м'який глибокий фотель, чіпляла на носа окуляри і, зітхаючи, щасливою утомою, опускала очі, усміхаючись тією тонкою любосною усмішкою, яку я згодом бачив тільки на вустах у Джоконди. Мати замовкала, втихомирюючи й мене, а я ж уявляв собі обідню, смерть, сон і проймався святобливою тишею. Час від часу Луїза, усміхаючись, кликала дочку, вказувала пальцем на якесь місце, і обидві жінки значуще перезиралися. Однак я не любив цих надто вишуканих книжечок. Вони були самозванки, і мій дід не приховував, що це лише другорядні божества, а вшановують їх самі жінки. По неділях він з нічев'я заходив до кімнати дружини і зупинявся перед нею, не знаючи, що сказати. А всі втуплювалися в нього, а дід, побарабанивши пальцями по вікну, так нічого і не придумавши, повертався до Луїзи, вихоплював у неї з рук роман. «Шарлю!» – несамовито волала вона. «Я ж не втраплю потім на цю сторінку!» А він, звівши брови, уже читав. Потім раптом стукав указівним пальцем по книжці і вигукував: «Не розумію!» «Але як ти можеш зрозуміти, – гнівилася баба, – коли читаєш зсередини?» Кінець кінцем, він жбурляв книгу на стіл і виходив, здвигнувши плечима. Дід, запевне, мав рацію. Він був майстром своєї справи. Я це знав. Він мені показував на одній із полиць бібліотеки грубі томи в твердій оправі з коричневого коленкору. «Ось це, малий, – написав твій дід. Я проймався гордістю, адже я онук майстра, чий фах виготовляти священні предмети. Майстра не менше шанованого, ніж органний майстер чи церковний кравець. Я стежив за дідом під час цієї роботи. Його дочі Слезебуч перевидавали щороку. На вакаціях вся родина з нетерпінням чекала коректури. Шарль не терпів бездіяльності, і щоб якось згаяти час, нікому не давав спокою.
Нарешті листоноша приносив великі розпухлі пакунки. Ножицями розрізали мотузки, дід розгортав гранки, розкладав їх на кухонному столі і починав щось креслити червоним олівцем. При кожній друкарській помилці він бурчав крізь зуби, а коли служниця приходила накрити на стіл, лаявся вже по-справжньому. Всі були задоволені. Стоячи на стільці, я з захватом споглядав ці чорні рядки, политі кривавицею. Шарль Швейцер роз'яснив мені, що має смертельного ворога, свого видавця. Дід ніколи не вмів до ладу рахувати, марнотратного через недбалість, щедрого через чванливість. Його лише наприкінці життя здолала стареча хвороба. Скупість – наслідок імпотенції і страху перед смертю. Але на той час вона виявлялася лишень у дивній підозріливості. Отримуючи поштовий переказ на авторський гонорар, дід здіймав до неба руки і зчиняв гвалт, ніби його різали на шматки, або ж заходив до бабиного покою і понуро заявляв: «Мій видавець обдирає мене, як липку». Отак, на свій превеликий подив, я відкрив для себе експлуатацію людини людиною. Якби не ця Гидота, на щастя, все ж не така могутня, світ був би влаштований пречудово. Хазяї, кожен по своїх можливостях, винагороджували робітників кожному по його заслугах. І треба ж було так статися, щоб оці вампіри-видавці, зневажаючи справедливість, висмоктували кров із мого нещасного діда. Проте мого пошанівку до цього святого, який не отримував заслуженої винагороди за свою самопожертву, прибуло. Я був змалечку привчений бачити у вчительській діяльності святе дійство, а в літературній – подвижництво. Я ще не вмів читати, але вже став таким снобом, що зажадав мати власні книги. Дід вирушив до свого шахрая-видавця і роздобув там казки поета Моріса Бушора. Фольклорні оповідки оброблені на дитячий смак людиною, яка зберегла вміння, як казав дід, дивитися на світ дитячими очима. Я зажадав негайно, дотримуючись усіх ритуалів, заявити свої права на книги. Взяв два маленькі томики, обнюхав їх, обмацав, недбало відкрив їх на потрібній сторінці, як це водиться, з хрускотом. Та все намарно, я не відчув, що вони моя власність. Опісля спробував, але теж безуспішно, повабитися з ними, як з ляльками. Колихав їх, голубив, ляскав по них. Ледве стримуючи сльози, я кінець кінцем поклав їх матері на коліна. Вона підвела свій погляд від шиття. «Тобі щось почитати, мій любий? Профей?» Я недовірливо перепитав. «Профей? А що, хіба вони там, усередині?» Я знав цю казку. Мені мама часто її розповідала, коли вмивала вранці, раз по раз відволікаючись, щоб розтерти мене одеколоном чи підняти з-під умивальника шматочок мила, який вислизнув у неї з рук. А я неуважно слухав знайому оповідку. Я не відривав очей від Ан-Марі, юної подруги всіх моїх ранків. Я чув лише її голос, несміливий голос служниці. Мені подобалися її незавершені фрази, коли вона, що не слово, запиналася, а потім враз ставала впевненою і тут же втрачала цю впевненість, розхлюпуючи її в мелодійному дзюркоті, і знову набиралася снаги по хвилинному німуванні. А власне казка була ніби тлом, на якому в'язався цей монолог. Упродовж усієї оповідки ми були з нею наодинці, сховані від людей, богів і священників. Дві лісові сарни разом з іншими сарнами – феями. Мені важко було повірити, що хтось написав цілу книгу,
щоб туди вплести цей епізод із нашого буденного життя, від якого віяло запахом мила і одеколону. Ан-Марі осадовила мене перед собою на дитячий стілець. Сама ж схилилася, склепила повіки і немов задрімала. І раптом це закам'яніле обличчя заговорило мертвим голосом. Я розгубився. Ні тобі усмішки, ні змовницького погляду. А для неї перестав існувати. Крім того, я не впізнавав її голосу. Звідкіля в неї ця впевненість? Нарешті я збагнув. Це ж промовляє книга. З неї виходили фрази, котрі наганяли на мене жах. Це були справжні стоніжки. Вони кишіли складами і буквами. Розтягували дифтонги, дрижали подвоєними приголосними. Мелодійні, дзвінки, вони уривалися паузами і зітханнями. Були напхані незнайомими словами, милувалися самі з себе і власних звивин, зовсім не переймаючись мною. Інколи вони щезали, перш ніж я встигав похопити їхній зміст. Іншим разом я все розумів, а вони й далі поважно рухалися до свого завершення, не жертвуючи заради мене жодною комою. Все ясно. Ці слова призначалися не мені. Щодо казки, то вона вбралася по-святковому. Дроворуб, його дружина, їхні дочки, фея, всі ці схожі на нас маленькі люди, стали раптом недосяжними. Про їхнє дрантя говорилося аж надто велемудро. Слова підносили і ошляхетнювали речі, перетворюючи вчинки на обряди. А події – на церемонії. І тут посипалися запитання. Дідів видавець, який спеціалізувався на шкільних підручниках, не втрачав жодної нагоди змусити напружитися молоді уми своїх читачів. Мені здавалося, ніби хтось запитує дитину: «Як би ти вчинив, бувши дроворубом?» Однак набрався сміливості, та мій слабкий голос геть пропав, і мені здалося, що я – це не я. Та й Ан-Марі також уже не Ан-Марі, а якась сліпа ясновидиця. Я раптом відчув, ніби став сином усіх матерів, а вона – матір'ю усіх синів. Коли вона кінчила читати, я притьмом вихопив у неї з рук книжки і поніс їх під пахвою, не подякувавши. Кінець кінцем я полюбив цей вимикач, котрий, клацаючи, відривав мене від самого себе. Моріс Бушор схилявся перед дитиною не менш запобігливо, ніж завідуючи відділами у великих крамницях перед своїми покупцями. Це мені лестило. Я почав віддавати перевагу стандартним оповідкам перед імпровізованими. Я відчув смак у суворій послідовності слів. При кожному новому читанні вони повторювалися, ті самі, у тому ж таки порядку. Я чекав на них. У казках Ан-Марі герої жили аби як, так само, як і вона сама. А тепер вони знайшли свою долю. Я був на месі, і я став свідком, як імена і події поверталися до своїх джерел. Тоді я почав заздрити матері і вирішив одібрати в неї її роль. Заволодівши книжкою під назвою «Лихі пригоди китайця в Китаї», я потягнув її в комірчину. Там, сівши на дитяче ліжко, вдавав, ніби читаю. Водив очима по чорних рядках, не пропускаючи жодного, і розповідав собі в голос якусь казку, старанно вимовляючи всі склади. Мене заскочили зненацька. Чи я сам так підлаштував, щоб заскочили?
Зчинився гвалт, зрештою вирішили, що настав час навчити мене читати. Я був ревний, як неофіт, і дійшов до того, що сам собі давав приватні уроки. Вибирався на ліжечко з романом Гектора Мало, без сім'ї, який знав на пам'ять, наполовину здогадуючись, наполовину розбираючи по складах, прочитав кожнісіньку сторінку від початку до кінця. І коли перегорнув останню, я вже вмів читати. Я не тямився з радості. Вони мої, ці засушені голоси в маленьких гербаріях, голоси, які дід оживляв своїм поглядом, які він чув, а я ні. Тепер і я їх почую. Вщерть наповнюся велеслівними промовами, знатиму геть усе. Мені дозволили порпатись у бібліотеці, і я почав штурмувати людську мудрість. Це й вирішило мою дальшу долю. Згодом я сотні разів чув, як антисеміти дорікали євреям, що ті далекі від уроків природи, від її тиші. В такому разі я більше єврей, ніж усі євреї вкупі. Марно я шукав би в собі яскравих споменів про солодку безтурботність сільського дитинства. Я ніколи з нічев'я не длубався у землі, не дер гнізд, не рвав рослин, не жбурляв камінням у птахів. Книги обернулися на моїх птахів і мої гнізда, на моїх свійських тварин, на моє стіло і мої поля. Книги – це світ, відбитий у дзеркалі. Вони мали його безмежну повноту, розмаїтість і непередбаченість. Я вдавався до неймовірних авантюр, забирався на стільці, на столи, ризикуючи спричинити лавину книг і бути під нею похованим. Книги з верхньої полиці довгий час були мені недосяжні. Деякі інші, тільки-но я їх розгортав, у мене відбирали. А ті просто ховалися від мене. Я брав книги, починав читати, мені здавалося, ніби я їх поставив на місце, а відтак цілий тиждень доводилося їх шукати. Траплялися мені страшні спіткання. Розгортаю альбом, бачу кольорову вклейку, а там кишить бридкими комахами. Лежачи на килимі, я вирушав у безплідні мандри по Фонтенелю, Арістофанові, Рабле. Фрази чинили мені опір, ніби речі, доводилося роздивлятися їх, кружеляти довкола них, удаючи, ніби йду геть, і раптово повертатися, щоб заскочити їх зненацька. Та часто густо вони так і не виказували своєї таємниці. Я був Лаперузом, Магеланом, Васко-де-Гамою і відкрив чудернацькі племена – «Геотон Тімору Менос» в комедії Теренція, перекладеній Олександрійським віршем, «Ідіосинкразію» у праці з порівняльного літературознавства, «Апокопа», «Хіазм», «Парангон» та сотні інших незбагненних і недосяжних готентотів виникали раптом десь у кінці сторінки. І їхня з'ява вносила плутанину у весь абзац. Зміст оцих складних, темних слів я пізнав лише років через 10-15, ба й сьогодні вони зберігають свою непрозорість. Це перегній моєї пам'яті. В бібліотеці зберігалися книги головно французьких та німецьких класиків. Були там також підручники граматики, кілька уславлених романів, вибрані оповідання Мопассана, монографії про художників Рубенса, Ван Дейка, Дюрера, Рембрандта. Новорічні дарунки дідові від його учнів. Світ убогий, але великий для русів словник заміняв мені все. Я брав перший ліпший том із передостанньої полиці, що за письмовим столом. «А белло», «белло че», або «сі де», «мелепо» чи «пр зет».
Ці сполучення складів стали для мене власними іменами, котрі вказували на певні сфери людських знань. Тут була, скажімо, область ЦД або область ПРЗ з їхньою флорою та фауною, їхніми містами, славетними людьми та битвами. Насилу ставив його на дідів бювар, розгортаючи, вишукував там справдешніх птахів, ганявся за справдешніми метеликами, котрі сиділи на справдешніх квітах. Жили там люди і звірі, кожен сам по собі. Гравюри були їхньою плоттю, тексти – їхньою душею, їхньою єдиною сутністю. За мурами нашого будинку блукали самі лише невиразні копії, котрі більшою чи меншою мірою наближалися до прототипів, але ніколи не могли досягти їхньої довершеності. В зоологічному саду у мавп було набагато менше мавпячого, у людей з Люксембурзького саду – менше людського. Платонік, мимоволі, я йшов від знань до предмету. Ідея видавалася мені реальнішою за річ, бо першою давалась мені до рук і давалась як власна річ. Саме через книги я пізнав світ. Асимільований, класифікований, поярликований, усвідомлений. Але ще грізний. І я плутав безладдя мого книжкового досвіду з випадковим плином реальних подій. Ось звідкиля в мене цей ідеалізм, що на нього я змарнував 30 літ, намагаючись дихатися його. Повсякденне життя було просте. Ми зналися із статечними людьми, що розмовляли голосно і зрозуміло, опираючись у своїх безапеляційних міркуваннях на здорові принципи, на мудрість нації, і зважувались вирізнятися з загалу тільки певним душевним ман'єризмом, до якого я вже чудово звик. З першого слова їхні висновки переконували мене прозорою і наївною очевидністю. Якщо вони хотіли виправдати свої вчинки, то наводили докази такі нудні, що ніхто не піддавав сумніву їхню правдивість. Докори їхнього сумління люб'язно виставлені, не стільки мене бентежили, скільки наставляли на шлях істини. Це були вдавані конфлікти, заздалегідь вирішені, завжди ті самі. Їхні провини, коли вони їх визнавали, були неістотні. Через поквапність і цілком дозволено, проте, може, трохи надмірну дратливість, вони схибили та, на щастя, вчасно похопилися. Провини відсутніх набагато серйозніші, завжди готові були вибачити. В нас не лихословили і тільки з сумом відзначали чиїсь вади. Я слухав, я розумів, я співчував. Ці розмови мене заспокоювали, і я не відчував провини, оскільки вони переслідували саме цю мету. Нема нічого невеликовного, і, по суті, нічого не міняється. Марнота марнот на поверхні не повинна заступати нам загробну тишу нашої долі. Наші гості відкланювалися. Я залишався сам і втікав із цього банального цвинтаря, повертався до життя, до запаморочення від книг. Варто було розгорнути одну з них, щоб знову знайти там ту нелюдську збурену думку, велемовність і глибини якої перевершували моє розуміння. Вона перестрибувала від однієї ідеї до іншої так хутко, що я 100 разів на сторінку, приголомшений, збитий з пантелику, випускав її з рук. У мене перед очима проходили події, котрі дід запевне вважав би неправдоподібними, та які, одначе, мали разючу правдивість написаних речей. Герої падали, як сніг на голову, кохалися, сварилися,
перерізали одне одному горлянки. Той, хто залишався живий, марнів із горя і йшов у могилу слідом за товаришем чи ніжною коханкою, котру власноруч і погубив. Що було діяти? Чи я мав ганити, як це чинили дорослі? Докоряти, вітати, виправдовувати? Але ці диваки ні сном, ні духом не відали про наші моральні принципи. А мотиви їхньої поведінки, якщо навіть їх і приточували, вислизали від мене. Бруд убиває свого сина. Так само чинить і Матео Фальконе. Отже, така практика досить поширена. Проте ніхто з мого оточення чомусь до цього не вдавався. У Медоні мій дід посварився з дядечком Емілем, і я чув їхню сварку в саду. Проте він не збирався вбивати свого сина. Цікаво, якої він думки про дітовбивць? Сам я утримувався від міркувань. Мені небезпека не загрожувала, оскільки я був сиротою, і ці величні вбивства мене трохи розважали. Але в оповідях про них я відчував схвалення, яке мене збивало з пантелику. Скажімо, Горацій. Я ледве стримався від люті, щоб не плюнути на гравюру, де він у шоломі, з оголеною шпагою, гнався за нещасною Камілою. Карл інколи наспівував: «Нема рідніших і найближчих, ніж мої рідні брат-сестра». Це мене бентежило. Якби мені поталанило мати сестру, вона, очевидно, була б мені ближче, ніж Ан-Марі. Ніж Карлі Мамі? А виходить, вона була моєю коханкою. Слово «коханка» досі ще мало зрозуміле. Я часто бачив у трагедіях Корнеля. Коханці цілуються і клянуться одне одному спати в одному ліжку. Дивний звичай. Хіба не краще на двох ліжках, що стоять поряд, як це робимо ми з матір'ю? Я більше нічого не знав, проте під яскравою оболонкою поняття уявляв непрохідні хащі. Якби я мав сестру, то в будь-якому разі не обійшлося б без кровозмішання. Я марив про це. Скажете, збочення? Приховування заборонених почуттів? Можливо. В мене була сестра. Примітка. У десятирічному віці я втішався, читаючи «Трансатлантику». Там розповідається про американського хлопчину і його сестру, вельми цнотливо. А втім, хто зна? Я перевтілювався в хлопчика і, бувши ним, кохав дівчинку Бідді. Я довго мріяв написати казку про двох розбещених дітей, котрі таємно вдавалися до кровозмішання. В моїх творах можна знайти сліди цього образу. Орест та Електра в п'єсі «Мухи». Борис та Івіш у романі «Шляхи свободи». Франц та Лені в п'єсі «В'язні Альтона». Ця остання пара єдина, котра дійшла до статевих актів. Найбільше мене приваблювало в цьому родинному зв'язку не саме кохання, а заборона віддаватися коханню. Пристрасть і здержливість, насолода і невдоволення – тут усього доволі. Кровозмішання мені до вподоби, коли залишається платонічним. Найбільшою моєю помилкою було те, що я не раз намагався знайти серед жінок сестру, якої я ніколи не мав. Мені було відмовлено в позові, і мене ж таки засуджено до оплати судових витрат. Проте, коли я пишу оці рядки, в мені знову починає нуртувати той гнів проти вбивці Каміли.
Гнів такий могутній і нестримний, що приходжу до думки, чи не злочин Горація став одним із джерел мого антимілітаризму. Військові вбивають своїх сестер. Я б йому показав, де раки зимують, цьому рубаці. Для початку до стовпа його і десяток куль у потилицю. Я перегортав сторінку, друкарські знаки переконували мене, що я помиляюся. Сестру-вбивцю треба виправдати. Кілька секунд я, задихаючись, тупав ногою, як той бик, що загледів червону шматину. І відразу ж квапився вгамувати свою лють. Нічого не вдієш, доводилося захищатися. Я був занадто молодий і усе бачив, неначе в кривому дзеркалі. Необхідність цього виправдання, напевне, була висловлена в численних олександрійських віршах, які залишилися для мене незрозумілими, або які я просто пропустив через нетерплячку. Мені подобалася ця незрозумілість. Подобалося, що предмет оповіді ніяк не давався мені до рук. Я почувався по-новому, незвично. Разів із 20 я перечитував останні сторінки пані Боварі. Під кінець я вже знав на пам'ять цілі абзаци. Проте поведінка небракої вдівця не стала мені зрозуміліша. Він натрапив на листи, але з якої речі відпускати через це бороду? Він похмуро глипав на Родольфа, маючи на нього певно зуб. Але за що насправді? І навіщо він казав Родольфові: «Я не серджусь на вас»? Чому Родольф вважав, що він смішний, а може, трохи й огидний? Потім Шарль Боварі помирав з горя, від хвороби. І навіщо лікар розпанахав йому живіт? Адже і так уже було по всьому. Мені подобався цей затятий опір, якого я так і не зміг подолати до кінця. Ошуканий, знесилений, я смакував солодку двозначність, розуміти, не розуміючи. Проникав у саму товщу буття. Людське серце, про яке дід так охоче розводився в родинному колі, мені скрізь видавалося млявим і порожнім, окрім книг. Чудернацькі імена впливали на мій настрій, збурювали в мені сум'яття і тугу, причини котрих я не міг збагнути. Варто було мені сказати: «Шар Боварі, як не від звідки вигулькував величезний бородань у лахмітті, що швендяв за огорожею». Це було нестерпно. Джерелом цих тривожних утіх було поєднання двох протилежних страхів. З одного боку, я боявся кинутися стрімголов у той неправдоподібний світ і безкінечно блукати там у товаристві Горація і Шар Боварі, втративши надію знову відшукати вулицю Легов, де мешкали Карлімамі і мати. А з другого боку, я здогадувався, що ці процесії книжних фраз були для дорослого читача сповнені сенсу, який вислизав од мене. Я вбирав очима отруйні слова, багатозначніші, ніж мені здавалося. Якась дивовижна сила будила в мені, змальовуючи словом, історії божевільних, які мене не стосувалися, почуття жахливого смутку, розладу життя. Чи не заражусь я, чи не сконаю від тієї отрути? Поглинаючи слово, поглинутий образами, я порятувався, власне кажучи, завдяки несумісності цих двох рівночасних небезпек. Надвечір, заблукавши в словесних джунглях, здригаючись при кожному найменшому шурхоті, вчуваючи у скрипові паркету чиїсь вигуки, я ніби відкривав мову і у її первородному стані ще до з'яви людей. З яким полохливим полегшенням, з яким розчаруванням я повертався до прози сімейного життя, коли моя мати заходила до кімнати і, вмикаючи світло, вигукувала:
«Мій любий, та ж ти зіпсуєш очі!» Я з дикими викриками схоплювався на рівні, верещав, бігав, блазнював, але навіть повертаючись у дитинство, я мордувався. Про що розповідають книги? Хто їх пише? Навіщо? Я поділився своїми тривогами з дідом, який, трохи подумавши, вирішив, що настала пора втаємничити мене в суть справи. І заходився так заповзятливо, що навіки наклав на мене тавро. Колись у дитинстві дід, бувало, підгопкував мене на випростані нозі і наспівував: «Кінь летить, землі не чує, пампушки за ним парують». І я реготав над такими непристойностями. Тепер він уже не співав, усадовивши мене на коліна. Лишень заглянув мені в очі. «Я людина», – мов оратор виголосив він. «Я людина, і ніщо людське мені не чуже». Дід надто перебільшував. Якщо Платон виганяв із своєї республіки поетів, то Карл виганяв інженерів, гендлярів і либонь офіцерів. Фабрики, на його думку, псували краєвид. Із чистих наук він діставав насолоду лише від чистоти. В Гереньї, де ми проводили другу половину липня, мій дядечко Жорж якось запросив нас одвідати ливарний завод. Було спекотно. Нас штовхали грубі в брудній одежі люди. Оглушений страшним гуркотом, я помирав зі страху і нудьги. Дід, споглядаючи Литво, задля чемності присвиснув, але його погляд залишився байдужим. Зате в серпні, в Оверні, навпаки, він нишпорив по селах, як окопаний, завмирав перед якоюсь давньою кам'яною стіною і, постукуючи кінцем свого ціпка по муруванню, зворушено казав: «Поглянь, малюк, те, що ти бачиш, називається галло-римським муром». Дід цінував також церковну архітектуру і, хоча ненавидів папістів, проте ніколи не проминав нагоди зайти до церкви, якщо вона була готична. Якщо романська, то все залежало від його настрою. Він тепер більше не відвідував концертів, хоча раніше був великим їх шанувальником. Він любив Бетховена, його патетику, могутній оркестр, Баха також, проте не так палко. Інколи він підходив до рояля і, не сідаючи, брав задубілими пальцями кілька акордів. Моя бабця, стримуючи посмішку, казала: «Шарль творить». Його сини, особливо Жорж, стали чудовими музичними виконавцями. Вони ненавиділи Бетховена і найбільше шанували камерну музику. Ці розбіжності в смаках не бентежили діда. Він зичливо казав: «Швейцари – вроджені музики». Коли я мав тиждень від народження, а всім здавалося, що мене розвеселив дзенькіт ложки, і дід сповістив, що я маю музичний слух. Вітражі, підпорні арки, різьблені портали, хорали, дерев'яні й кам'яні розп'яття, віршовані медитації, поетичні милозвуччя, а всі ці прояви духу людського вели нас прямісінько до божественного. Тим паче, що до них треба було додати красу природи. Те саме натхнення породжувало творіння Боже і великі витвори рук людських. Та сама райдуга вигравала у піні водоспадів, ряхтіла між флоберових рядків, мерехтіла в рембрантових світлотінях. Це був дух. Дух говорив Богові про людей. Людям він засвідчував Бога. В красі дід убачав реальне втілення істини і джерело найшляхетніших откровень. За деяких виняткових обставин, коли в горах здіймалася буря, коли Віктора Гюго опанувало натхнення, була змога сягнути щонайвищої межі
де істина, краса, добро зливалися воєдино. Я знайшов свою релігію. Нічого для мене не було важливішого над книги. Бібліотека замінила мені храм. Онук священника, я мешкав на даху світу, на 7-му поверсі, видершись на найвищу гілку священного дерева. Його стовбуром була ліфтова шахта. Я снував по кімнатах, виходив на балкон, дивився вниз на перехожих, вітав через балконні грати Люсетту Моро, мою сусідку-однолітку, яка своїми білявими кучериками і юною жіночістю скидалася на мене, згодом повертався назад до келії чи притвору, хоча, власне, моє «я» ніколи його не покидало. Коли мати водила мене в Люксембурзький сад, а так було заведено щодня, я дозволяв споглядати цим нікчемним краєвидам лише свою оболонку. Моє славетне «я» не покидало свого сідала. Гадаю, що воно й понині там. Кожна людина має своє власне місце в природі, і його висота не визначається претензіями чи чеснотами, вирішує дитинство. Моя вершина – це 7-й поверх паризького будинку. З вікон я бачу самі дахи. Довго я задихався в долинах, низини гнітили мене. Я був ніби на Марсі. Ледве волочив ноги, сила тяжіння розчавлювала мене. Досить було мені зійти на пагорб, як мою душу сповнювала радість. Я повертався на свій 7-й символічний поверх, знову вдихав розріджене повітря красного письменства, а всесвіт громадився уступами біля моїх ніг, і кожна річ пронизливо благала про ім'я. Дати їй ім'я означало водночас і створити її, і оволодіти нею. Без цієї фундаментальності ілюзії я б ніколи не став писати. Нині, 22 квітня 1963 року, я правлю рукопис на 11-му поверсі нового будинку. Через прочинене вікно бачу цвинтар, Париж, голубі пагорби, Сен-Клу. Це говорить про мою наполегливість. Проте все змінилося. Якби в дитинстві я хотів забратися так високо, то в моєму захопленні голубниками треба було побачати честолюбство і пиху, що мали надолужити мій невеличкий зріст. Але все було не так. Питання, видиратися на своє священне дерево чи ні, відпало. Я вже сидів там і не збирався звідти злазити. Не йшлося про те, щоб піднестися над людьми. Я хотів жити в повітряному просторі серед ефемерних примар речей. Згодом я не лише рвався на повітряні кулі, але й доклав чимало зусиль, щоб опуститися на дно. Треба було придбати взуття з підошвами золова. Подеколи мені таланило на піщаному дні ледь торкнутися морських мешканців, котрим я мав надати ім'я. Але бувало і так, що я нічим не міг собі зарадити. Нездоланна легковажність тримала мене на поверхні. Нарешті мій висотомір зіпсувався, і тепер я – то аеростат, Тим часом дід мусив розповідати мені про письменників. Він робив це з тактом, без запалу, поволі відкриваючи мені імена славетних людей. На самоті я затямив список від Гесіода до Гюго і проказував його на пам'ять без жодної запинки. То були святі і пророки. За словами Шарля Швейцера, він їм поклонявся. Проте
Ні, де правди, діти. Вони його до певної міри бентежили. Їхня недокучлива присутність не давала йому змоги приписувати творіння людські безпосередньо Святому Духові. Дід також десь у глибині душі віддавав перевагу безіменним авторам, будівничим, котрі скромно знічувалися перед власними храмами, або многооликому авторові народних пісень. Він шанував Шекспіра, особистість якого не було точно встановлено, і Гомера з тієї самої причини, а також іще кількох письменників, існування котрих не було доведеним фактом. Тим, хто не захотів чи не зміг стерти слідів свого життя, дід пробачав лише за умови, якщо вони вже віддали Богові душу. Зате своїх сучасників осуджував усіх гамузом, за винятком Анатоля Франса та Куртеліна, що його забавляли. Шарль Швейцер самовдоволено потішався повагою, з якою ставилися до його похилого віку, культури, краси, чеснот. Цей лютеранин дозволяв собі мислити цілком у біблійному дусі, ніби правічність Божа благословила його дім. За столом він інколи заглиблювався в себе, ставав схожий на вершника, котрий згори споглядає своє життя, роблячи висновок. «Діти мої, щасливий той, хто не має за що собі дорікнути». Його запальність, велич, гордість і смак до піднесеного приховували нерішучість розуму, яку він дістав у спадок від своєї релігії, від своєї доби і університетського середовища. Ось чому він зазнавав страждань від потаємної огиди до канонізованих ідолів своєї бібліотеки. До цих злочинців, чиї книги в глибині душі він вважав непристойністю. Це ввело мене в оману. Стриманість, яка проступала крізь його вдаване завзяття, я сприйняв за суддівську суворість. Духовний сан діда просто підносив його над ними. В будь-якому разі, напучував мене служитель культу, талант – це лише позика, заслужити її можна тільки великими стражданнями, скромно і несхитно пройшовши через усі випробування. Зрештою, починають лунати голоси, ти тільки записуєш почуте. Ось так, між Першою російською революцією та Першою світовою війною, через 15 років по смерті Маларме, саме коли Даніель де Фонтане відкрив для себе земну поживу Андре Жіда, представник 19-го сторіччя прищеплював своєму внукові погляди часів Луї Філіпа. Кажуть, що саме цим пояснюється селянська відсталість. Батьки йдуть у поле, залишаючи синів на своїх старих батьків. Я взяв старт, відступивши назад на 80 років. Чи варто за тим шкодувати? Не знаю. Наше суспільство всякчас перебуває в русі, тож інколи відставання криє в собі випереджання. Хай там що, а мені кинули кістку, щоб я її гриз, і я її смоктав доти, доки за нею показався світ. У діда була потаємна мрія викликати в мене огиду до письменників, так званих посередників. Він досяг протилежного результату. Я почав плутати талант і заслуги. Ті славні люди скидалися на мене. Коли я поводився чемно, мужньо терпів свої вави, то знав, що буду винагороджений, якщо не лавровим вінком, то чимось іншим. Таке воно дитинство. Карл Швейцер познайомив мене з іншими дітьми. За ними так само, як і за мною, наглядали. Їх випробували, нагороджували. Але вони зберегли дитячу душу на все життя. Позбавлений брата і сестри, не маючи друзів,
Саме серед письменників я знайшов своїх перших товаришів. Вони, як і герої їхніх романів, любили, тяжко страждали. Але, звичайно, все закінчувалося добре. Я викликав у пам'яті їхні муки з трохи веселим зворушенням. Можна тільки уявити, якими вони, ці хлопчаки, робилися щасливими, коли, почуваючись надто кепсько, казали: «Яке щастя! Зараз народиться чудовий вірш!» У моїх очах вони поставали не мертвими, принаймні не зовсім мертвими. Вони перевтілилися в книги. Корнель був червонолицим зморшкуватим гладуном. Від його шкіряної спинки тхнуло клеєм. Цей недоладний суворий тип із темною мовою, коли я його переставляв з одного місця на інше, своїми гострими ріжками штрикав мене в стегна. Але вартувало його розгорнути, як він простягав мені свої гравюри, сумні й лагідні, як откровення. Флобер був коротуном у полотняному вбранні, без будь-якого запаху, всіяний ластовинням. Численні томи Віктора Гюго стояли по всіх полицях. Так було з плоттю, щодо душ, то вони частенько відвідували свої творіння. Сторінки були вікнами, чиєсь обличчя припадало ззовні до шиби, стежачи за мною. Я вдавав, ніби нічого не помічаю, і читав далі, заглибившись у слова під пильним поглядом покійного Шатобріана. Проте такий тривожний стан тривав недовго. Решту часу я обожував друзів по грі. Я їх ставив понад усе, і коли мені розповіли, що Карл V підняв Тіціанів пензель, я зовсім не здивувався. Чом би ні? Королі для цього існують. Однак я їх не поважав. Невже мені вихваляти їх за те, що вони великі? Це просто їхній обов'язок. Я ганив інших за те, що вони нікчемні. Одне слово, я все зрозумів навпаки і виняток узяв за правило. Рід людський, як на мене, був обмежений колом обранців, оточених стадом відданих тварин. А головне, дід так кепкував над письменниками, що я ніяк не міг сприймати їх серйозно. Відколи помер Віктор Гюго, дід перестав читати нові книги. А що не мав ніякої роботи, то перечитував старі. Тим часом його покликанням був переклад. Десь на денці свого серця автор Deutsches Lesebuch вважав світову літературу наочним посібником. Згнітивши серце, він класифікував письменників за заслугами. Але за цією показною ієрархією йому вельми важко вдавалося приховати власні утилітарні симпатії. Мопассан постачав німецьким учням чудові переклади з французької. Гете, на голову вищий за Готфріда Келлера, був незамінним об'єктом перекладу французькою мовою. Як гуманіст дід не дуже поважав романи, а як викладач високо цінував їхній лексичний матеріал. Кінець кінцем дід почав визнавати лише окремі шматки, і через кілька років я бачив, як він утішався уривком з пані Боварі, що його вибрав Міронно до своєї хрестоматії. Тим часом, як повне зібрання Флобера, вже 20 років чекало на дідову увагу. Я відчував, що дід мав зиск із мертвих, і це не могло не ускладнити моїх із ним стосунків. Вдаючи, ніби поклоняється їм, дід тримав їх у кайданах і при нагоді без докорів сумління краяв їх на шматки, що було зручніше перекладати з однієї мови на другу. Ось так я для себе відкрив їхню велич і водночас нікчемність. Маріме, на свою біду, відповідав навчальній програмі,
і тому вів подвійне життя. В бібліотеці на четвертій полиці Коломба, невинна голубка, яку всякчас нехтували, простягала свої лискучі крильця, однак жоден погляд не позбавив її цноти. Зате на нижній полиці до стоту така сама невинність була втиснута під маленьку замацану обкладинку, коричневу і смердючу. А все однаковісіньке – сюжет, мова. Лише там були примітки німецькою мовою і словничок. Окрім цього, я зауважив – скандал, якого не знали від часів зґвалтування Ельзасу Лотарінгії, що вона видана в Берліні. Цю книжку дід двічі на тиждень клав у свій портфель. Вона була вся в плямах, покреслена червоним, пропалена цигарками. І я її ненавидів. Це був Маріме зневажений. Ледве розгорнувши її, я помирав з нудьги. Кожен склад, здавалося, розпадався на звуки, ніби це відбувалося в інституті, коли дід диктував студентам слова. Видруковані в Німеччині і призначені німцям для читання, ці знаки, знайомі і невпізнані водночас, були либонь просто підробкою французьких слів. Напевне, ще одна шпигунська диверсія. Варто їх пошкребти, як з-під їхньої гальської машкарадної облуди проступають німецькі вокабули, що допори зачаїлися там. Зрештою, я запитав себе, можливо, існують дві Коломби? Одна свавільна і справжня, друга облудна і дидактична. Є ж бо дві Ізольди. На щастя моїх друзів-письменників наштовхнули мене на думку, що я їм рівня, хоч у мене не було ні їхніх талантів, ні їхніх заслуг, а про описання я ще й гадки не мав. Зате, як онук священника, я вивищувався над ними своїм походженням. Без жодного сумніву я був приречений і зовсім не на їхній страдницький вінок, у якому завжди крилося щось скандальне, а на посвячення в духовний сан. Я буду стражем культури, як і Шарль Швейцер. До того ж, я був живий, дужий і сповнений енергії. Ще не вміючи розтинати на шматки мерців, я вже змушую їх рахуватися із своїми забаганками. Беру їх на руки, ношу, кладу на паркет, розгортаю, загортаю, добуваю з небуття і знову туди ж повертаю. Ці покалічені істоти були моїми ляльками. Їхні стражденні паралізовані останки, що називаються безсмертям, викликали в мене жаль. Дід заохочував це панібратство, а всі діти мають іскру Божу, і їм нема чого заздрити поетам, що самі як діти. Я захоплювався куртеліном і ходив слідком за кухваркою, щоб навіть на кухні читати її голос віршика «Теодора шукає сірники». Моє захоплення усіх потішало, тож вони постаралися його роздмухати і надали моїй пристрасті широкого розголосу. Одного разу дід байдуже зронив: «Куртелін, певне, славний хлопець. Якщо ти його так любиш, чому б тобі не написати йому?» Я написав. Шарль Швейцер водив моїм пером і змирився з численними орфографічними хибами в листі. Декілька років тому цього листа надрукували в газетах, і я прочитав його не без дратливості. Куртелін відмовив і слушно зробив,
Відповідаючи внукові, він би далебі наштовхнувся на діда. Але тоді ми суворо засудили його мовчанку. «Я припускаю», – сказав Шарль, – «що в нього чимало клопоту. Та все-таки чорти б його охопили. Дитині треба відповідати». «Ще й донині я грішу цією маленькою вадою, панібратством. Я поводжуся із славетними небіжчиками, як і з шкільними товаришами. Про Бодлера, Флобера я висловлююся з усією відвертістю. І коли мене за це картають, то завжди виникає бажання відповісти. Не пхайте свого носа до чужого проса. Ваші генії колись належали мені. Я їх тримав у руках, палко любив, хоча й без жодної шаноби. То чи мушу я панькатися з ними?» Але від карлового гуманізму, цього гуманізму прилата, я очистився лише того дня, коли збагнув, що в кожній людині криється власна людина. «Яке воно сумне, зцілення!» Мова втратила свої чари, герої пера, давнє моє шляхетне панство, позбувшися своїх привілеїв, стали в один ряд з усіма, і тепер я ношу по них подвійну жалобу. Те, що я щойно написав, брехня або правда. Ні правда, ні брехня, зрештою, як усе, що пишуть про безумців, про людей. Я навів факти з такою точністю, яку мені дозволила пам'ять. Але чи вірив я сам у власну маячню? Це основне питання, але я не маю на нього відповіді. Згодом я збагнув, що ми достоту знаємо свої почуття. Не відаємо лише їхньої глибини, тобто щирості. Самі вчинки тут не можуть вправити замірило. Принаймні, доки не доведено, що вони не поза, а довести це не так просто. Посудіть самі. Один серед дорослих. Я був дорослим в мініатюрі і читав книги дорослим. Уже в цьому гніздилася фальш, бо водночас я залишався дитиною. Я не мав наміру каятися. Просто кажу, ото й усе. Однак мої дослідження і мої пошуки були невіддільною часткою сімейної комедії. Вони викликали захват, і я про це знав. Так, знав. Щоденно чарівне дитя порушувало спокій таємничих книг, яких дід більше не читав. Я жив не по своїх літах, як живуть не по своїх заробітках. З неабияким завзяттям, з натугою, розмахом, але про людське око. Варто було мені штовхнути двері бібліотеки, як я опинявся у чреві замуміфікованого старця. Величезний письмовий стіл, бювар, червоні і чорні чорнильні плями на рожевому промокальному папері, лінійка, пляшечка із клеєм, застояний тютюновий дух, а взимку розжарена кахляна піч і потріскування слюди. Це був Карл власною персоною, сказати б, оречевлений. Більшого і не вимагалося. Аби на мене зійшла благодать, я біг до книг. Чи щиросердо? Як це розуміти? Але ж як? Я після стількох років можу нині похопити ту невловну грань, яка відмежовує одержимість від лицедійства. Я лягаю до лілиць головою до вікна, переді мною розгорнута книга, праворуч склянка підфарбованої рожевим вином води, ліворуч на тарілці шматочок хліба, намащений варенням. Навіть на самоті я блазнював. Ан-Марі, Карлі-Мамі гортали ці сторінки ще задовго до мого народження, і тепер їхні знання поставали перед моїми очима. Ввечері мене запитують: «Що ти прочитав? Що ти зрозумів?»
Я це знав. Я заходив у тяж, аби розродитися якимось дитячим дотипом. Утікаючи від дорослих у читання, це найліпший засіб іще тіснішого спілкування з ними. Їх не було поряд, але їхній погляд, спрямований у майбутнє, проникав у мене через потилицю і виходив через зіниці, підтинаючи під корінь сотні разів читані вже фрази, котрі я читав уперше. Весь на видноті я споглядав себе збоку. Я бачив, як я читаю, на кшталт тих людей, котрі чують себе, коли говорять. Чи я дуже змінився відтоді, коли ще не знаючи буку, удавав, ніби розбираю по складах китайця в Китаї? Ні, гра тривала. Позаду мене прочинялися двері. Це приходили подивитися, що я ще втну. Я починаю хитрувати, схопившись на ноги, одним плигом опинявся біля полиць, ставлячи на місце мюссе, і хутенько, звівшись навшпиньки, тягнувся за ваговитим корнелем. Мої пристрасті вимірювалися моїми зусиллями, і я чув у себе за спиною захоплений шепіт. «Ви тільки погляньте, як він любить корнеля!» Я його не любив. Олександрійський вірш викликав у мене огиду. На щастя, видавець опублікував «in extenso» – без скорочень. Лише найславетніші трагедії. Інші тільки називалися і скорочено переказувалися. Саме це мене і цікавило. Роделінда, дружина Перторіта, короля лангобардів, переможеного Грімоальдом, котру Юнульф спонукає віддати руку чужинецькому принцеві. Я знав Родогунду, Теодору, Акзілая, ще досіда і Цінни. На язиці в мене крутилися гучні імена, душу переповнювали високі почуття, і я клопотався тим, щоб не заплутатися в родинних зв'язках. До моїх вух долинуло таке. У малого жага до знань, він просто таки пожирає Ля-Русса. І я не заперечував цього, хоча насправді до знань мені було абсолютно байдуже. Просто я знаходив у словнику коротенький виклад п'єс і романів. Саме це мене й приваблювало. Я любив подобатися і палав бажанням прийняти курс інтелектуальних ванн. Щоденно я причащався святістю. Часом, розпростершись долі, я лише неуважно гортав сторінки. Твори моїх добрих друзів часто слугували мені своєрідними молитовними млинками. Хоча іноді я переживав справжні жахи і радощі. Тоді я забував свою роль і здавався на поталу навіженого кита, котрий був не чим іншим, як світом. Тож спробуйте тут щось утямити. Зрештою, мій погляд намацував слова. Мені треба було скуштувати їх на смак, зануритися в їхній зміст. Кінець кінцем, комедія культури зробила з мене освічену людину. Одначе, були книги, котрі я читав по-справжньому, але робив я це за межами святилища, у власній кімнаті або ж під столом у їдальні. Про них я ні з ким не говорив, окрім хіба матері. Ан-Марі надто серйозно сприйняла мій удаваний захват. Вона поділилася з мамі своїми тривогами. Баба стала їй надійною спільницею. «Шарль у всьому винний», казала вона. «Це він підштовхує хлопчину, я вже помітила. Нічого путнього не вийде, якщо дитина висушить собі мізки». Обидві жінки не забули також згадати і про перевтому та менінгіт. Але атакувати відкрито діда було небезпечно, тому вони вибрали обхідний шлях. Якось під час однієї з наших прогулянок Ан-Марі ніби випадково
зупинилася перед книжковим кіоском, який ще й досі стоїть на розі бульвару Сен-Мішель та вулиці Суфло. Я помітив чудові малюнки, і їхні строкаті кольори просто зачарували мене. Тож я почав наполегливо вимагати, щоб мені їх купили. І я добився свого. Так рибка потрапила в сітку. Тепер я щотижня вимагав цвіркуна, дивовижу, вакації, трьох бойскаутів, Жана Делаїра. Навколо світу на аероплані Арнуля Галопена, котрі щочетверга виходили окремими випусками. Від четверга до четверга я більше думав про Анського орла, про Марселя Дюно, боксера з залізними кулачиськами, про пілота Хрістіана, ніж про своїх друзів Рабле та Віньї. Мати кинулася розшукувати книги, які повернули мене до дитинства. Спочатку вона скуповувала рожеву бібліотеку, щомісячні збірники чарівних казок. Потім мало-помалу я долучився до таких книг, як «Діти капітана Гранта», «Останній з Могікан», «Ніколас Нікльбі», «П'ятеро з Лавердена». Мені більше припали до смаку химери Поля Д'Івуара, ніж надмірна врівноваженість Жюля Верна. Але незалежно від того, хто був автором, я вельми вподобав собі книги з колекції Гетцеля. Ці маленькі театри, червона оправа яких із золотавими китичками, зображувала театральні завіси, а сонячний пилок на обрізах був підсвіткою помосту. Саме цим чарівним скринькам, а не шатобріановим розмірним фразам, я завдячую свою першу зустріч із красою. Коли я їх розгортав, то забував геть про все на світі. Чи я читав? Ні. Я помирав від захвату, і це самознищення породжувало тубільців, озброєних списами, джунглі, мандрівника в білому шоломі. Я весь обертався на зір, заливав пучками променів смугляві щічки красуні Ауди, бакенбарди Філеаса Фогга. Звільнене від самого себе, чудо-дитя могло нарешті цілком віддатися чудесам. На 5-10-сантиметровому рівні від підлоги народжувалося справжнє щастя. Без навчителя і без нашийника. Новий світ спочатку видався мені неспокійнішим за старий. Тут грабували, вбивали, кров струменіла потоками. Індіанці, індуси, могікани, готентоти викрадали дівчину. Мотузям зв'язували її старого батька, маючи намір піддати його найжорстокішим тортурам. Це було уособлення зла. Але його лише для того і показували, щоб затим стерти на порох перед лицем добра. А в дальшому розділі все ставало на свої місця. Блідолиці-сміливці влаштовували справжнісіньке побоїще. Караючи дикунів, визволяли батька, який кидався в обійми своєї доньки. Помирали тільки лихі люди, і дехто з зовсім другорядних позитивних героїв, смерть котрих списувалася на рахунок накладних видатків історії. Зрештою, і сама смерть була стерилізована. Схрестивши на грудях руки, вбиті падали з малесенькою круглою дірочкою під серцем, або, якщо оповідалося про часи, коли ще не було винайдено вогнепальну зброю, злочинців просто пророхромлювали шпагою. Я дуже вподобав цей хвацький вираз. Я уявляв собі блискуче пряме і біле лезо. Воно, як у масло, входило в тіла злочинців і виходило через спину. Вбитий валився на землю, не втрачаючи жодної краплі крові. Інколи смерть бувала навіть кумедною. Наприклад, смерть сарацина в хрещениці Роланда,
котрий кинувся на коні навперейми мандрівному лицареві, і той так рубанув сарацина шаблюкою по голові, що розпанахав його навпіл. Ілюстрація Гюстава Доре зображує цей момент. Ну і сміху! Дві розрубані частини тіла почали вже падати сама по собі, описуючи півколо довкола стремена. Здивований кінь став гопки. Багато років поспіль я не міг дивитися на цю гравюру, щоб не розреготатися до сліз. Нарешті я знайшов те, чого шукав. Ворога, ненависного та зрештою сумирного, оскільки всі його задуми не тільки не досягли успіху, а радше навпаки. Його зусилля і диявольська підступність слугували справі добра. І справді, я помічав, що встановлення порядку завжди супроводилося